Тож, ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. Як і обіцяв, зі мною у студії політолог Оксана Білякова. Вітаю вас. Добрий вечір. Та Олександр Скупченко. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Турборежим, дисципліна в партії «Слуга народу», демократія у Верховній Раді та інші заяви президента Зеленського за кермом Тесли. Отже, Володимир Зеленський проїхався по Києву за кермом новенької Тесли та записав новеньке відео. Розміщене воно, так як ми вже звикли останнім часом, на сторінці президента в Ютубі. У ролику Зеленський звертається до українців, зокрема відповідає на найбільш гострі питання суспільства. Деякі тези президента ми вирішили обговорити з нашими гостями. Тож, почнемо з такої заяви. Президент похвалився швидкістю, з якою парламент ухвалив низку законів. За його словами, словосполучення «турборежим» він чув навіть від європейських партнерів. І ті навіть просили трохи уповільнитися у швидкості прийняття рішень. Давайте послухаємо. Словосполучення «турборежим» мені казали всі, і європейці, і Міжнародний валютний фонд, і представники ЄБРР, і Світового банку. Всі дуже задоволені, навіть ці кажуть, давайте трішечки повільніше. Мінус який? В цілому інші партії, в принципі, можуть не ходити на роботу, ну не всі. Тому що я знаю, наприклад, там партія «Голос» голосувала за деякі важливі закони, дехто ще з деяких партій. Але в принципі мінус в тому, що інші партії не хочуть голосувати. І це є правда. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Нагадую, дзвінки безкоштовні. Отож, панове, розпочнемо. Почнемо з вас. Турборежим. Що у вашому поняттю турборежим, ну, в контексті не ж це якийсь там довібратор, який там укладає плитку, так? А турборежим, який, з якими депутати з зеленими значками, як то кажуть, коли сказав козак Горлюк, тиснуть ту зелену кнопочку. І вони так, як біороботи, шпук-шпук-шпук. І пішло. Оцей конвейер. Як ви думаєте, це зараз на користь Україні, яка прагне реформ і задекларовано новою владою реформи? Чи це все ж таки створить ще більше проблеми в майбутньому? Ну, прив'язуючись до вашого визначення вібратор, то я згадаю, як жінки окреслюють таку ситуацію. Вони кажуть, скоростріл. Ну, я не знаю, може комусь воно і подобається, але щось мені здається, що переважна більшість від цього тільки страждає. Це така чисто думка блондинки. От вибачайте мене, це не експертна. Ну, я дуже така... переконливо, дуже переконливо, так. Реальна цікаво. Думка так. Людини. З іншого боку, ну, ясно, що треба перетворення якось прискорювати. Тому що якщо сам президент каже, що він вже нервує з приводу взагалі поведінки і манери голосування, манери подавання законопроєктів своєї ж власної фракції, що через там кілька місяців навесні він вже може їх теоретично навіть розігнати, бо вони там не виконують всіх до них поставлених вимог. Ну, то не дивно, що вони от за цей рік мають п'ятилетку в один год, як то казали, за часів комунізму. Оце їх і поперло, вибачте мені. Але так ж Україна активно. Дійсно прагне реформ. Ну, вона прагне реформ, але ці реформи треба якось, ну, продумати хіба що трошечки. З іншого боку, на швидку руку воно нічого путнього не вийде. Ну, це ж перший блін комом, оце я бачу, що у нас вже з тим комом дуже-дуже гарно все. Пані Оксана, почули вашу вступну думку, пан Олександре? Ну, знаете, из этой речи, которую там Зеленский в Тесле говорил, такое ощущение, что единственная его гордость – это слово «турборежим», да, сложно сочиненное. То есть, а спросить самого Зеленского, смотрел, приняли 70 законов, а спросить самого Зеленского, а о чем, собственно, эти законы? Я уверен, что он даже и не знает, о чем. Точно так же, как он говорил, что депутаты еще не все въехали, да, там кнопки нажимают, но не все въехали. Я прошу, вы не верите в самостоятельность принятия решения президентом? Я не верю в то, что он понимает вот это. Вот я сейчас объясню, о чем речь. Вот он говорит, многие депутаты еще не до конца, да, то есть, ну, понимают, о чем речь, но они простые люди, они поймут. Ну, вы же сказали, что полегшили бизнесу умови. Хіба не полегшили тем, что ввели кассовые аппараты для ФОПів? А какие именно условия? И, ну, сделали легче или нет? И вот что самое интересное... Сила Зеленского в том, что он никогда ничего не конкретизует. 250, да, вот те люди, которые там они от Сороса, которые законопроект эти написали, их же писали не в Верховной Раде, и Зеленский сам не знает их содержание. Эти люди прекрасно понимают, для чего им эти законы нужны. То есть они уже со старта это понимали. Это, ну, ограниченное число людей, ограниченное число депутатов. Все остальные, безусловно, этого не понимают. Но от Сороса там представительство дуже малой фракции?
Я понимаю, что маленькая, но в том-то к этому и сожаление, что при Зеленском у Сороса стало власти больше. И у него никогда не было столько власти в Украине. Вот так бездумно, просто все, что навязывает Сорос, никогда ничего не принимали. Посмотреть на этот кабмин, это его министры. И вот Зеленский говорит, оппозиция, к сожалению, не голосует. А почему, собственно, к сожалению? Если ты вносишь закон, это не, законопроект, это не значит, что все должны с ним соглашаться. В его фракции даже не все депутаты соглашаются с тем, что вносят. И более того, вот Зеленский уже ведь первый закон, который приняло его монобольшинство. Там было более 300 голосов за это, за проверки, там субсидиантов, все остальное. Президент ветировал, вернул в Верховную Раду. То есть а он сам не согласен с тем, что было принято. А он хочет, чтобы соглашались даже все, кто не входит в его монобольшинство. Ну, вчора тут був в студії пан Василь Мокан, депутат від «Слуги народу». Він казав, що там є технічні проблеми, тобто загалом все буде добре. Пані Оксана, я особисто не вірю в теорії змов, але дійсно, якщо ми вже відштовхуємося від цього такого знаку прізвища Сорос і всіх прихильників, вірніше всіх, хто в тій, як ти кажеш, банді, називаємо Соросята, чи діти Сороса, чи пташенята Сороса, але воно деколи, якщо навіть не вірити в теорію змов, виглядає досить так напружно, коли ми дивимося, щоб як підганяється під вимоги МВФ, а ми розуміємо, що це свого роду міжнародні валютні аферисти. Тому що вони дають ті гроші, які більше ніхто, крім України, на таких умовах не може буцімто прийняти, так, ті кредити. Дивіться, МВФ ставить вимогу пенсійний вік, так. МВФ ставить вимогу, а це політична вимога, коли ставиться вимога, наприклад, прийняття якогось там створення суду, так? Спеціального, там, спеціалізованого антикорупційного суду. Це теж політична вимога. Чому МВФ займається політикою і взагалі, якщо ви готові обговорити, власне, вплив пташенят Сороса, а вони найбільші є в фракції Зеленського і в фракції «Голос», їхній вплив на сучасну українську сучасну політику? Ну, тоді ми прийшли до висновку, що це два різних гатунки соросят. Ті соросята, що в «Голосі», то вони скоріше ближче до європейської солідарності ментально, за своїми поглядами. А ті соросята, що зелені, то вони ближче, ну, до цього свого цього зеленого такого центру впливу. І якщо у нас вже є два різних гатунки соросят, ну, то я абсолютно не здивуюсь, що у нас і взагалі-то є три види опозиції в парламенті. Да? Там ОПЗЖ – це один вид, там, умовно… Дивіться, в самому ОПЗЖ теж є різні опозиції. Ну, власне, то есть, цьому разу так все намішалося. Тут вже не то, що нема ідеологічних партій. Ми все жалілися, що у нас проекти, які збираються під вибори. А тепер вже це навіть не проекти, що збираються під вибори. Це просто-напросто ну, якийсь прошарок населення, який активно користується соціальними мережами і на хвилі соціальних мереж. І оцих, от, я б сказала, ну, це хайпануть, да, тепер так модно казати. От вони всі зібралися в одну купу, потім прийшли, подивилися і почали розбиратися, ху із ху. І потім виявляється, що той ху, ну, десь там підкормлюється одним якимось олігархом, умовно кажучи, і там та група ху-ху-ху, вони теж мають якісь свої джерела Дібо, фінансування. Я тебе кормив, я тебе поїв, я тебе і танцювати буду. Ну, так, да, або я тебе сліпіла з того, для наших глядачів, бо я задавав питання Олександрові вам. Ви вірите, що пан Зеленський, президент України, головнокомандуючий, самостійно прийняті рішення? Я не буду навіть пробувати, що називається, ну, там, прогнозувати цю ситуацію. Чому? Тому що інколи люди, які нам здаються, знаєте, такими, ну, досить такими приємними і досить наївними, насправді не є ані першим, ані другим. От вони просто вміють вдавати приємність і наївність. І я вважаю, що це частина нашого цього істеблішменту. Зараз, коли вони корчать себе, вибачте, дурників, а вони це роблять дуже оптимістично і продуктивно. А якщо вони не корчать, вони насправді є такі інтелектуально, ну, якщо не стерильні, то, бодай, такі незаплямлені диханням інтелекту. Ну, то, розумієте, у вас є одне бачення інтелекту, ну, умовно, у нашого з вами покоління, у молодого покоління інше бачення інтелекту. Вони ж коли в цих месенджерах пишуть, ну, це ж паніка через букву «Е», тому що ніхто з них, в мене таке враження, що до 5 класу середньої школи не дійшов. Може, тому, що вони починали десь там в
Кривих Рогах і інших місцях вчитися, спивши російської мови, а потім їм сказали, що треба українською мовою, і вони погубилися. Ні, ну є таке поняття, як олбанська мова, тобто комп'ютерна мова, яка є, коли говорять «понятно», знаєте, що все ж таки правильно буде «понятно». А я вам хотів би ще додати, що в своєму інтерв'ю президент говорив і про дисципліну партії «Слуга народу», мовляв, є домовленість не виносити до сесійної зали суперечки щодо законопроєктів, усе це залишати в комітетах і на фракції. А якщо 70% фракції готово голосувати за той чи інший законопроект, тоді всі дружно натискають зелену кнопочку в залі. Далі пряма мова. У нас є така домовленість, вона чесна, якщо 70% партії «Слуга народу» за той чи інший законопроект напередодні голосування, то ми всі голосуємо. Тому ми дуже уважно, і я особисто, ми уважно слідкуємо за статистикою. Не тільки там якісь такі, ну, скажімо так, ганебні смски, вони теж є. Є ганебні чутки, але я зараз дуже радий, що поки що це тільки чутки. Є мінуси з приводу статистики голосування того чи іншого депутата. Але ми за всім цим слідкуємо. І серйозні висновки будуть зроблені до кінця цього року. Пане Олександре, прокоментуйте. Ну, в принципі, в ідеалі оно у них і должно було бути так, да? І где-то Зеленського розуміє, коли він хоче, щоб всі депутати були послушні, тому що многі із них, ну, в принципі, практично всі, вони стали депутатами і попали в этот парламент исключительно тому, що за їх спиною був Зеленський. Вони прийшли всі туди практично. Ну, пан Дубінський, до речі, каже, що має іншу точку зору. Він каже, що за нього би і так проголосували. Я сумніваюся, що Дубінський став би депутатом. От всі, навіть найвідоміші, сумніваюся, що вони стали би депутатом. Я хочу сказати, що Дубінський став, он пошел на тот округ, да, где был, скажем так, очень-очень богатый кандидат против него из предыдущей власти. И если бы не Зеленский, его авторитет, я сомневаюсь, что у Дубинского был бы хоть один шанс. Вот там Ольга Василевская, там, которая с ним шла, я сомневаюсь, что у них был какой-то шанс. Многие, мы, ну это просто ноунеймы, как вот Зеленский о них и сказал справедливо. И где-то я его понимаю, да, что раз они пришли на нем, то они обязаны где-то слушать его точку зрения и выполнять то, что, ну условно, если приходит какой-то законопроект от из офиса президента, от Зеленского, то они обязаны его голосовать, не раздумывая. Но как это на самом деле происходит? Вот там, где за законопроектами стоят, ну не будем там без фамилии, а просто внешнее влияние, да, либо те законопроекты, которые идут из офиса президента и там об усилении его, скажем так, вертикали власти, да, они без сбоев, они нормально, все отлично были проголосованы. Но те законопроекты, где они нахлёстываются какие-то финансовые интересы каких-то финансовых групп, которые присутствуют в парламенте, не обязательно во фракции «Слуга народа», а просто присутствуют в парламенте, да, вот как тот же по оценке Яценко депутат, то там уже начинаются деньги, начинаются скандалы, и там уже депутаты даже из фракции «Слуга народа», они плевать хотели, о чем они там договаривались. Бабло перемагает зло. Безусловно. А давайте ми прокоментуємо, це якби не те, що чутка, вона була опублікована на фейсбук-сторінці екс-віце-спікера пані Оксани Сироїд, яка, здається, це фракція «Самопоміч» була. І вона сказала, що зараз по всій Україні розгортаються штаби «Слуги народу», бо тому що, ймовірно, будуть оголошені разом з місцевими виборами паралельно і позачергові вибори парламентські. Це підняття температури, свідоме вкидання, чи таким ймовірно, що коли Зеленський переконається, що ця більшість перестає бути контрольованою і відбудеться розкол, так, бо ті всі групи впливу розійдуться. Ну, ми знаємо, там, ті, що його друзі по 95-й квартал, як така Соросята, Коломойського, група Авакова, Пінчука і Сороса, це якби спільна. Це, ви думаєте, це чутки, які мають під собою якісь певні підстави? Ну, мені так здається, що наш президент не стільки боїться того, що їм не можна буде керувати всіма, тому що вони такі різнопланові, а більше, мені здається, треба було боятися того, що вони за рік навчаться. Ну, бо деякі з них, вони такі кумкуваті, да? От їм вистачить року. Боже, яке смачне слово, кумкуваті. Щоб зрозуміти, що оце зелена кнопочка, оце червона кнопочка. Завжди я казав недолугий, тепер я буду вкрадати це слово, буду казати кумкуваті. Я дивлюся, наскільки є, представляє Франківщину, Снятинський, Косівський і Верховинський район.
здається, Володимир або Василь Трохімчук. Ну, реально, його зараз так всі тролили, оце, що і на телеканалах було, що він не може два слова докупи скласти. І я думаю, боже, як же ж, напевно, він зараз жалкує, що йому це депутатство нічого не дало, хто значить да, щось, крім ганьби. І дійсно, він такий виглядає кумкуватий. Ну, действительно, то есть, да, но только единственная кнопочка, когда они поймут, что вот этот пальчик, он золотой, да, независимо от того, какая кнопочка, и начнут определять себе цену. Да, действительно, то есть разговоры такие ходят, но я напомню, что у нас по законодательству в течение первого года парламент распустить нельзя, поэтому... Так, но если, скажем, не випадково ж почались ці говорення, бо всі знають про те, що протягом першого року, мені здається, що піднімається температура, власне, щоб ті групи впливу, які, вірніше, ті олігархи, які мають вплив на ті групи в самій фракції монобільшості, так? Вони вже таким чином мобілізовують також і... Безусловно. І перший об этом сказав ще Коломойський, я напомню, це було, по-моєму, ще начало сентября или конец августа. Вот только они стали, да, и когда он сказал, то есть такое свое пророчество, говорит, ну, безусловно, говорит, посмотрите на них, то есть они начнут, ну, в стиле Коломойского там, заниматься нехорошими вещами, говорит, и это произойдет, то есть максимум через год, ну, уже могут быть досрочные выборы. Большой брат следит за тобой. Зеленский прокомментировал, что он сейчас до нового, до конца года, мы за всеми стежим и сделаем висновки. Каким чином можно сделать висновки без принятия про императивный мандат, железно, чтобы было, або без перевиборів дострокових? Ну, власне, ми вже тепер маємо таку міні-колізію, коли у нас в Київський округ представляє людина, що, ну там, як це кажуть, відзначилася такою, не то, що там, дивною поведінкою. Ну, нормальна чоловіча поведінка, мабуть, що це притаманно. Ви експерт, говоріть прізвище. Ні, ну я не можу, це округ, на якому я живу, мені не хочеться, щоб мені потім... Ви боїтеся? Звісно, а ви думали, що мені так тут все весело. Ви про Яременка мав на увазі? Ну, а людина, розумієте, от вона пройшла по округу, і тепер просто здати мандат, це нічого не дасть. Треба оголошувати перевибори. Чи взагалі буде якась можливість, ну, домовитись пана президента з новим ЦВК, нещодавно народженим, які собі там вже красиві, дорогі машини понакупали, тому що от це БУшне, бо там вже ж попільничка вся повністю заповнена, не можна їздити на попередній машині, що їй там рік чи скільки, тому що, ну як це ти поїдеш в такому брудному взагалі оточенні? От вони собі не викупили. І тоді ми бачимо, що якщо в нас немає можливості відкликати депутата, у нас є єдина можливість, знову ж таки, все це перезапускати через турбовибори. Якщо у нас є турборежим прийняття рішень, то давайте зробимо турборежим турбовиборів. І я взагалі пропоную отак, що називається, кожний рік, поки воно все ж таки не осядеться. Тому що, дивіться, тепер активно, наприклад, пан Шарій виступив, сказав, от ето я хочу собі сотників і десятників, всі пишіть мені отут анкетку, заповняйте, будете моїми координаторами в районах. Да? Тобто, умовно кажучи, оцей тренд, коли партія з'являється віртуальна в гаджеті, а насправді вона не існує, він починає розвиватися і розширятися. Цифрова епоха, цифрова ера. До речі, підтвердження вашої тези, я просто пригадав слова свого покійного батька Петра Миколайовича, земля його пухом, який сказав мені, він кілька разів це повторював, що якраз на тему тоді було в Італії, пам'ятаю, 7 чи 8 виборів протягом одного року. Він сказав, синочку, чим частіше у віходку зливати воду, тим частіше повітря. Можливо, ймовірно, поки депутати не зрозуміють, що там треба йти працювати і законно лобіювати, ймовірно, чиїсь інтереси, а не якимись тіньовими схемами займатися, можливо, поки олігархи не зрозуміють, ну, уявіть собі, яка зараз ганьба, наприклад, тому Дубневичу. Сидіш в тюрмі, десь там викупи шукаєш, туди-сюди. Ну, правильно, він собі знав, що завжди при всіх владах він собі купляв мандат для того, щоб лобіювати. А треба подумати про політичну освіту, ймовірно, щоб обрати собі молодих та жвавих, щоб вони представляли якось так на якихось, знаєте, таких законних мірках, чи хоча б в сучасних його інтереси, і лобіювали законно його бізнес, а не заставляли його, такого багатого чоловіка, там ганьбитися зараз з тими кайданками і тому подібне. Я вас обірвав, але от, власне, під цим кутом, оці всі часто перевибори, ви вірите, що буде краще? Бо в мене просто якесь таке враження, що з кожним разом Верховна Рада все нижче і нижче за якістю.
А давайте теорію змови будемо продовжувати. Мені здається, що це робиться навмисно, щоб потім український нарід, який вже 73% віддав за зелену поросль, прийшов до висновку, а нафіга нам взагалі ті депутати? Слухайте, це дармоєди, це взагалі якісь збоченці, це чортів взагалі знає що. Вони неграмотні, вони ніякі абсолютно. Ну, у нас парламентсько-президентська республіка. То чому ми їх кормимо? Ну так добре, у нас же монобільшість в парламенті. Давайте переголосовуємо, давайте робимо чисто президентську республіку. Тобто ви вважаєте, що спеціально провокують і роблять десакралізацію законодавчої гілки влади, щоб перед ймовірною диктатурою? Ну я не кажу, що це диктатура. Або йдемо по іншому шляху, робимо двопалатний парламент. Ну, у нас у сусідів, вибачте мені, і на сході, і на заході. Найближче, може, люди ще не розібралися з одного палати, ви говорите два, то буде дуже складно. А що, в одно тільки юристів, щоб вони готували закони, ні, я то розумію, а в другу тільки лобістів. І щоб вони між собою це не мішалися і по проходах там це та не якшалися і на ноги собі не наступали. І мені здається, що тоді почнеться вже чіткий порядок. Ми будемо абсолютно вже вірно знати, що от це, наприклад, ви кажете, оцей депутат пішов, що називається, перший в цьому списку, як нам анонсував новий генеральний прокурор про посадки. Ну, це означає, що? Що це його юристи, да? Наступна каденція. Ну, моїм таким відчуттям 90% шансів, що тепер уже сам той шановний достойник не піде, підуть його юристи в парламент. Да? Це хочу, оновлення це влади. Які, але це якісь правила гри. Це все ж таки не тілохоронець, не його там, скажімо, там секретарка, не масажистка. А оці по 150, то це можна буде в нижню палату одразу. Пане Олександре, до речі, я ще хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефонуйте, телефончик ви бачите на екрані внизу, дзвінки безкоштовні. Ми працюємо для вас, і тому ми дуже шануємо, як тільки буде дзвіночок, ми зразу вас виведемо в ефір. Пане Олександре, власне, під тим кутом, як ми вже так почали, по теорії змови, ви думаєте, це по тупості чи по до якомусь такому, ну, що відсутнє інтелектуальне зерно там, тобто, як би так би назвати, кристал завжди от повинно, кристалізація початися з середнього якогось кристала, так? Що відсутній цей кристал, тому так, вони там такий броунівський рух. Чи все ж таки це так свідомо робиться приниження законодавчої влади, бо тому що у нас парламентсько-президентська республіка, щоб, ймовірно, хтось себе відчув, перепрошую, Наполеончиком? Вы знаете, в данном случае мне искал здесь какую-то змову, вот и чисто я убежден, что именно этот созыв парламента и именно это большинство здесь никто никого не подбирал. Вот если вспомнить Корниенко, который, ну, глава партии, или кто он у них, да, «Слуги народа», он, по-моему, это он говорил, как появился, вот он говорит, мы сели с Разумковым, достали телефоны, и, говорит, и 70% списка – это просто люди из наших телефонных книг. То есть это друзья, друзья, друзей. Вот, ну, это просто говорит о том, да, скажи мне, кто твой друг, я скажу, хто ти. Але технологія спрацювала, бо люди, власне, хотіли, щоб були не стандартні політики, які там... Ні, є смисл не в цьому. Я не знаю, що люди хотіли. Хотіли нових, без політичного андерграунда, без минулого. Люди нових. Ну, я хочу напомнити, що і предыдущий парламент у нас теж були нові лица, як би прийшли. Горлюки, козаки-горлюки. Безусловно. Але тут, в даному випадку, підбирали лиц не просто тому, що вони нові. Вони підбирали, як би, своїх. Понимаєте, то свої. Тобто у Ющенка були кумовья. У Зеленського, може, видим по назначениям, это друзья. То есть он, неважно, какая у тебя квалификация, неважно, ты понимаешь, что, чем ты занимаешься, или, ну, вообще даешь себе отчет, занимался ты этим раньше. Главное, чтобы ты был свой человек. Условно говоря, друг, друг друга, там, друг подруги, друг друг друга. Пані Оксана, вот и мій батько казали на рахунок того, що треба часто робити ротацію наслідок перевиборів. Ви як до цього ставитеся? Ну, знаете, есть такой анекдот, да, в Одессе, про публичный дом, наверное, вы все знают. А, да, что мебель треба. Да, совершенно верно, что не мебель меняли. То есть, ну, что значит ротация? Ну, мы же прекрасно понимаем, что ниоткуда ничего не берется, да, то есть, условно говоря, ну, хорошо, давайте вот проведем завтра перевыборы. Насильно у нас парламент изменится? Ну вот сколько он, насколько он обновится? Будут какие-то новые лица? Нет. Рейтинги те же примерно самые у тех же политических сил. То есть они точно так же заведут. А какая, собственно, разница, зайдет 20 Ивановых или 20 Петровых, если они вот так вот 70% решит на фракции, они придут и должны будут нажать. Мы с вами туда договоримся, что, возможно, нам и не треба 450 народных обранцев? Что, может, выстачает сотню? Здесь вот, если мы говорим о парламентаризме и его качестве, то да, здесь, возможно, нужно нам что-то менять с институтом парламентаризма и с институтом парламента у нас. Кто тоді проголосує сам проти себе?
У них же есть конституционный... Так подождите, Зеленский, когда шел, он что сказал? Да? Я иду на один срок. Мне плевать на рейтинги, мне плевать на все. То есть и логически, логично. Да? Меня взял, если, смотрите, да, если человек идет на один срок, он сразу декларирует, что я иду на один срок, и ему плевать на социологию, да, то он готов уже с самого первого дня идти на какие-то непопулярные решения для того, чтобы изменить что-то к лучшему в стране. То есть он не ориентируется на следующие выборы и на то, как у него будет рейтинг. Но мы уже видим его команду. Команда уже сказала, как мы решение принимаем. Мы смотрим на социологию и принимаем решение. Вот люди хотят сегодня посадки, нате вам посадки. Люди хотят то, нате вам то. То есть мы уже видим, что они уже соврали. А значит, они не изменят ничего в стране к лучшему. Они не готовы идти на эти непопулярные решения. Видання слова і діло, це до коментуючи ваші якраз останню фразу, опублікувало якраз по президентах рейтинги. То було 73, зараз уже, здається, 68. После отопительного сезона будет еще меньше. Но, ну, предположим, например, весной он установит в стране мир, и этот рейтинг опять поднимется, потому что это было то ожидание в апреле, на которое он шел. Их было два, тарифы и мир. Пані Оксана, я бачу, ви так були пожвавилися, потому что, коли зайшла мова за те, що він... Як ти кажуть, мало чи я, що я на тобі обіцяю? Ну, маю на увазі... Власне, оце мій любимий анекдот. Я просто його обожнюю і повторюю у всіх ефірах, якщо мені вибачає редакційна політика. Це, власне, те саме. От так воно і відбувалося. Ти обіцяв на мені жениться. Ну, і мало ли, що я на тобі будучи обіцяв. Ну, от то само. І коли ми кажемо, що він готовий, наш президент, втратити свої рейтинги заради того, щоб зробити щось гарне. Радикальна реформа. Гарне. Оце ключове слово. Хто вам сказав, шановні виборці, вашу цю свідомість, хто до вашої свідомості доніс, що він буде гарне вам робити? Ну, ми ж... А ви знаєте, до речі, я вам скажу, що виявляється, от мені зараз говорять з ефірки, що глядачі нам дзвонять, нам не дається всі телефонні дзвінки вивести, але їх вже непокоїть, що ми тільки Зеленського обговорюємо. І тому ми... Йдемо далі. Ну, видно, все ж таки, ми зараз стосується обговорити Зеленського. В партії, у фракції «Слуга народу» 254 людини. Ну, це вже не просто людини, це вже депутати. І це абсолютно різні прошарки населення. Є професійні економісти, юристи, а є люди, так би мовити, від народу. Звичайні. Дуже навіть звичайні. Які ніколи не мали жодного відношення до політики. Так говорить про президентську фракцію у парламенті Володимир Зеленський. І з посмішкою він сказав, поки що в Верховній Раді у нас демократія. А тут ми вже могли би насторожитися. Поки що він сказав це з гумором. Але поки що. Давайте послухаємо цитату. Такої партії ніколи не було. 254 людини. Люди різні. Є люди, які знаються в будь-яких законах, вони освічені, вони там провідні економісти з практикою, з досвідом, юристи такі інші. А є звичайні люди, вони чи фермери, чи з будь-яких підприємств. Звичайні прості люди, вони, вибачте за таке слово, але вони довго в'їжджають. І тому є помилки. Але з іншого боку вони показують і відношення того чи іншого класу і підказують тобі, де є помилки в тих чи інших законах, тому що вони є представниками різних прошарків нашого суспільства. З різною ментальністю, з різним заробітком. І це дуже важливо. Тому поки що у нас в Верховній Раді, у нас демократія. Але поки що. Якось оптимістично він це сказав, бо мені чесно нагадує, я собі згадую, коли знімала, була така велася, ніби буцімто оперативна зйомка з балкону, і коли Яременко там гортав, він там зупинився, коли повії вибирав, і коли там вона написала там ціну, там 100 доларів, потім табу на то, а далі можемо говорити, і все одно він перегорнув. Тобто його цікавили, власне, табу. Уявіть собі, отакі в лапках розкуті депутати, які, пані Оксана так натякнула, що точка сидіння приділяє точку зріння. Чи зможуть вони самі себе упокорити? Ну, ви знаєте, я в той переписці бачив у Яременка, да, тобто там по 100 доларів, а одна просила у нього 10 тисяч доларів, да, на квартиру. Доларів? Ну, на квартиру. Говорить, мені потрібна квартира, і він там відповів, це не мій рівень. Ну, це на сьогодні не його рівень. І це там за гривні йшла мова.
Ну, может быть, и гривен. Но это на сегодня не его уровень, да. А завтра он захочет вот тех женщин, которые стоят 10 тысяч. И он будет работать уже не на страну, а, соответственно, на свой карман. Он будет свой палец, который жмет на кнопочки, ценить все выше, выше и выше. Как с ним будет Зеленский? Ну, здесь, понимаете, здесь то, что Зеленский сказал, они люди совершенно разные, да, и все остальное. Но мы же прекрасно понимаем, что государственную политику, то есть есть просто народ, а есть элита. Ну, я сказал, что все выше просто... его можливостей. Він досить чесно, він зізнався, що вище його сили, це не, ну, вище його можливостей. Це правда. Він не може благодяти 10 тисяч доларів Єременку забезпечити, що він яким чином з бюджету вкрав чи відкатом, бо тому що в нього є там жіночка, яку він хотів би регулярно навідувати, і якій треба купити квартиру. Ну, речь сейчас не о самом Еременко. Вот Зеленский сказал, у нас там разные люди, да, то есть он сначала сказал, они абсолютно во всем разбираются, а потом он сказал, долго въезжают. Но смысл не в этом. Но мы же прекрасно понимаем, что, ну, условно говоря, есть какое-то предприятие, да, 10 тысяч работников, да, там какое-то металлургическое предприятие. Ну, давайте вот выберем любого вот так вот из них, он поведет предприятие, ну, это предприятие будет развиваться или оно обанкротится? Правильно. Мы же прекрасно понимаем, что за плечами у человека должен быть какая-то база знаний, какая-то база опыта, какая-то база компетенций. Вот я не хочу люди, тут знову... Они не способны государству... Олександре, я не хочу нагадувати этого. Вам зараз, що люди якраз вирішили трошки по-іншому. Я хотів просто вам нагадати цитату Вацлава Гавела, якому сказали, була така ситуація, коли старі йому, його навіть... Колеги сказали, слухай, кого ти не приймав? Та вони взагалі освіти не мають, та вони навіть там не міністрами пішли, вони навіть не працювали навіть дня в міністерстві. Ви знаєте, він сказав одну фразу, якою, мабуть, керувалися в тому числі теперішні виборці. Хоч і розумію, що більшість вони голосували проти Порошенка. Він сказав таку фразу, краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Ну, вы знаете, в данном случае, когда их брали в свои списки, руководствовали совершенно другим. Они прекрасно понимали, если человек мало знает, то он будет мало вопросов задавать. Типа вот роботи, вносят... биороботи. Совершенно верно, они вносят законопроект, он говорит, они не вникают, они не понимают. Да, безусловно. А человек... биороботы сразу по парусам. Совершенно, да, ему вот сказали, ты голосуй, тут все хорошо. Я уверен, и Зеленский, вот эти 70 законов, которые приняли, ему сказали, Владимир, да это же хорошо, эта экономика будет развиваться. Он, да, что, серьезно? Он и сам не понимает тех законов, которые он подписывает. Вот это же хорошо тем людям, которые эти законы пишут, понимаете? Не понимаю. А с іншого боку, якщо це унікальний для історії України шанс скористатися цією монобільшістю біороботів, щоб дійсно, гублячи їх рейтинг, зробити якісь такі завідомо непопулярні, але такі необхідні для України реформи. Угу. Бальцерович номер 2. Ну, давайте, давайте будемо на це сподіватися. Але давай уявляємо собі ситуацію, не дай Боже, так сталося, здоров'я підвело, і людина лежить на столі у хірурга. А замість хірурга приходить шпшонтачка з щеркою. Ні? Ну і що? Ну, вона теж медичний працівник, правда? Вона отримує зарплату теж в цьому госпіталі чи лікарні. Особливо, коли гангрена, вона зеленочкою помаже. Ну, ну, уявіть собі, ми ж не хочемо ані до дантиста йти, ані до, вибачте, педіатра, які все, що там до цієї пори, наскільки я розумію, існують в Україні, майже в всьому світі нема окремо дитячих лікарів, а тут тільки вже сімейні почали появлятися. І ми хочемо, щоб це була досвідчена людина, яка вже, вибачте, на кроліках на тренувалась. А ми тепер або ці кошки, або ці кролики, на яких тренується більшість наша зелена парламентська. Чи ми хочемо бути об'єктом таким от цих тренінгів? Я після цього, як вони там в Трускавці посиділи, видумала з голови анекдот, коли приходить, журналісти питаються, що ви навчилися там в тому Трускавці? А він каже, ну як то, що новий депутат? Він каже, я навчився писати літеру «З». Журналіст, боже, а як ви до цього жили? А до цього таких високих компетенцій від мене не требувалось. Ні, ви знаєте, прихильники Зеленського кажуть, а йому ще треба часу? Маловато часу? Вот понимаете, что самое интересное? Вот был Гройсман, Порошенко тоже, когда его назначал, он говорил, это там большой экономист. Светило, да? Мой будет. Да, но вот Гройсман сейчас не премьер-министр, и Порошенко не президент. Но почему-то он не взял Гройсмана, вот такую большую светилу, себе топ-менеджером в Рошен. Да? Я очень сильно сомневаюсь, что сам Зеленский, вот Гончарука, который он говорил, что он великий экономист, он взял бы себе руководителем хотя бы в один из бизнесов маленький. К себе они не возьмут, потому что это свое. А вот страной, да, действительно, это вот к врачу, да, вот вы правильно сказали, никто
никто не пойдет. А вот с настроением, ну хорошо, пусть они учатся пушишки набивать, но это наша жизнь. Мы сегодня живем. Я не хочу, чтобы эти люди учились. Пусть они пройдут свой жизненный путь, научатся, а потом идут и принимают решения в моей стране. Ну, але вот ці професіонали з двома буквами F, професори, професіонали, вони виявляються... А здесь... Можуть тільки професійно красти, і це доказано історією, новітньою історією України. Ні, здесь вот качество человека, понимаете, вот как у нас было, когда Черновецкого избирали мэром, да, он богат, он воровать не будет, да? То есть я не хочу, знаете, вот в чем смысл? Воровать будет или не будет, здесь не зависит от того, сколько у человека денег, да, миллиард, либо нет денег, это зависит от его порядочности. До речи, за Гомункула голосували кияни двічі. Совершенно верно. Вот то же самое Порошенко. Тоже говорили, он не олигарх, он не будет воровать, он богат. Он пришел, точно так же воровал. Все от порядочности, независимо от того, сколько у человека денег. Если у человека много денег, то это говорит только об одном. Что это человек подготовленный, он уже компетентный. Он прошел в своей жизни уже там сотни переговоров. Он поднимал что-то, он понимает эти процессы, все бизнес, экономические процессы. А чему тогда, например, зарплата у Зеленского за последний месяц 28 тысяч, а у Богдана 40? Ну, это же уже вся тарифная там сетка госслужащих, это не зависит от, ну, от их знаний и всего остального. Здесь, как бы, это совершенно третий вопрос уже, у кого какая, там какие-то премии. Ну, а это хиба не вас, как выборца, насторожує, когда Зеленский принимает решение про миллионы и миллиарды, а при этом у него 28 тысяч зарплат? Дешевый президент может дорого обойтись державе, как вы думаете? Нет, вот опять же, не в этом смысл. Президент Соединенных Штатов, он принимает решение о триллионах долларов, да? Но у него зарплата тоже не такая уж и большая. Сколько там, 1500 или 400 тысяч долларов, да, в год у него. Но он принимает решение, от решения президента США зависит судьба абсолютно каждого государства на планете Земля. То есть он может влупить по какому-то государству, уничтожить его. Но зарплата тоже маленькая, здесь тоже можно на это смотреть. Я бы здесь не смотрел, вот еще раз, на зарплаты. Понимаете, вот когда депутаты приходят вот сейчас у нас, да, и начинают после выборов говорить, а зарплата маленькая, его говорят, ну да, действительно, давайте им зарплату увеличим. Но подумайте, послушайте, когда ты шел на депутата, ты прекрасно понимал, на какую зарплату ты идешь. Почему ты вообще шел на депутата? Ну так или нет? Вот если я иду на работу, я поднимаю вопросы о своей зарплате, поднимаю до того, как я прихожу на работу. Це, пане Олександре, я вам хочу заперечити. Ви знаєте, мені здається, що у всьому світі, в цивілізованих, нагадую, в цивілізованих країнах, депутатство – це якби політична еліта. І коли ти йдеш в депутати, то означає, що ти себе реалізував там, чи як в якійсь іншій галузі. І це тобі треба для того, щоб війти в історію, власне, передом, і щоб про тебе згадували. Ну, це щось таке альтруїстське, мені здається, а не йти туди, бо буцімто там 70 тисяч заробітна плата. Совершенно верно. У нас йдуть туди для того, щоб заробити. От ми бачили переписку ще одного депутата. Ви вірите, що вони заради зарплати? Та мені здається, їм платний вхід зробити, от там турнікет поставити. Вони би платили гроші, щоб туди зайти всередину. Не ради зарплати, ради конвертів, ради тих можливостей. Тобто всі ж прекрасно знають, скільки, які гроші в парламенті гуляють. Вони йшли ради цих можливостей. А ви знаєте, пані Оксана? Які там гроші гуляють. І чи дійсно оті всі плітки, що кожен депутат з кожної фракції має окрему щомісячну доплату у конверті? А тепер подивимося вертикаль. Завжди дивився знизу вверх, а тепер подивимося зверху вниз. У нас майже кожен підприємець в цій країні, за винятком дуже невеликим, не знаю, який відсотковий там буде склад цього винятку, платить людям білу, малу, і все інше в конверті потім доплачує. І людина дуже часто не могла звернутися ані до банку по кредит, тому що у нього офіційно на бумажці написані якісь сльози. Потім ми перейшли в іншу площину. У нас Західна Україна, мене поляки плачуть отакими сльозами, кажуть, ми хотіли взяти на роботу швачок чи ще когось, чи якось там запросити на офіційну зарплату, а нам кажуть, ні-ні-ні, ви нам платіть на чорно, а ми будемо тут в Україні субсидії отримувати, бо ви як нам напишете хорошу зарплату, то як там буде нас держава тут утримувати, ця ж українська? Нас кажуть в народі, на Західній Україні, там, де я сам родом з Франківщини, з Прикарпаття, кажуть, скільки держави не намахуй, все одно свої гроші назад не відіб'єш. Ну, власне. І тому, якщо у нас вся вертикаль наша таким чином побудована, ну, якщо людина отримує там 1800 офіційної зарплати і їй ще накидують трьошку, щоб вона там десь не здохла чи в Києві якийсь там комнатуху собі знімала, ну, то той, що прийшов на найвищу посаду службовець першого ранку, то йому в конверті треба накинути так нормально, щоб він же ж теж бідняга собі
міг, от, наприклад, як один там діяч, котрий спортивний комплекс собі взяв, хіба що в оренду, і мешкає фактично біля води, там, де є власністю громади місцевої, ми всі прекрасно знаємо. Це ви за Олександра Ткаченка, генпродюсера 1+1, який стояв колись на витяжку перед Коломойським, навіть коли той по телефону дзвонив і казав: «Ігор Валерійович, все зробимо». До речі, я хотів би відмітити, воно не стосується сьогоднішньої нашої тем-програми, але мені настільки було неприємно. Позавчора я був учасником парламентських слухань про безпеку журналістів, про свободу слова в Верховній Раді. До речі, вперше в Верховній Раді саме під купол. Та вас показували, ми всі знаємо. І ви знаєте, я був шокований тим, що Ткаченко говорив про закриття телеканалів, новинних телеканалів або тих телеканалів, які роблять вечірнє ток-шоу, бо тому що будь-то вони збиткові. А тоді, виходить, ми маємо ти шляхом, перепрошую, ТСН, тобто робити жовті новини. Той того знасилував, той того вбив, і той того, ну, ви розумієте, там же ж 3/4 тільки негативних новин. Ну, щоб люди боялися і розуміли, що тільки влада може їх врятувати. А так насправді, коли зараз бізнесмену на Мерседес положили вибухівку і собі поїхав чувачок на мотоциклі, і хтось там навіть загинув з охоронців, це що? Це нас хтось захищає? Вибачте мені, будь ласка, ми дали на наступний рік в бюджеті додаткові гроші на Міністерство внутрішніх справ, і упс. Президент говорив про бюджет, про уряд. А от що він розповів про уряд, я вам зараз скажу. Такого молодого, як він каже, уряду ще ніколи не було. Тут є плюси, немає корупційного минулого, є й мінуси, можуть не впоратися. Але тоді наприкінці року з такими людьми ми розпрощаємося, сказав президент. Слухайте, він хоче перед Новим роком з усіма прощатися. Вашій увазі, давайте його приймемо. Такого молодого уряду ніколи не було. Теж тут є плюси і мінуси. Нема корумпованого досвіду. І це великий плюс. Якщо ми сказали, що буде повне перезавантаження, так, це ризик, але це великий плюс. Якщо вони не впораються, теж. Чекаємо до кінця цього року. Хто не зможе, з тим будемо прощатися. Зауважте, кортеж зупиняється в той час, коли він пише відеозвернення. Я думаю, таким чином він створює немаленьку пробку, корок на дорозі. На електричку з Троєщини нехай шановний президент спробує сісти, яка шість цих рейсів підряд не прийшла. От нехай от там встануть собі нормальненько, красивенько, зроблять тут на фоні оцей, вибачте мені, натовпу, який може порвати всю охорону і погризти її зубами. Тому що люди не мають шансів взагалі з найбільшого мікрорайону Києва виїхати. А на Виноградар ми тепер будемо метро будувати. Давайте полічимо, Ілі, скільки людей там за ну, цим давайте таким мостом, чином. За Виноградар, електричка, а це внутрішнє коло київське. Все ж таки тут є це комунальна, муніципальна власність. І я би хотів більше сказати, що це, напевно, тут питання більше не до Зеленського, а до Кличка. Це столичне місто. Сюди весь наш закордонний корпус дипломатичний з'їжджаються. І вони не просто, вибачте мені, як ОБСЄ наглядачі приїхали. Але по закону тут відповідальний Кличко. Тут живуть я ще навіть. Раз, я стою на своєму, наполягатиму, що то, давайте таким чином ми знову, але на більш на глибшому рівні, повертаємося до того, що краще. Молоді да ранні, які не мають того андерграунду і будь-то не вміють красти. І теперішні, старі, досвідчені, які можуть налагодити паперову роботу, але при тому всьому примружним оком завжди вони собі визначають долю відкату в кожному рішенні, де йде мова про державний бюджет. Ви знаєте, головне в будь-якому чоловіку, який йде на старшу должность, уровень його компетенції, який відповідає займаємо їм должності. От то, що ворують або не ворують, це вже вопрос в правоохоронній системі. Якщо вони у нас ворують, значить хтось зверху дозволяє. Це вже вопрос, ну, якби немного другого порядку. От ми дивимося на цих міністрів, да? Тобто, ну, Зеленський говорить, дав часу до Нового року, справиться чи ні. Ну, вони ж вже багато не справились. От, наприклад, основне, він йшов в апрелі, це два великих очікування, це мир і тарифи, да, які люди чекали в апреле. Вот тарифы Минрегион, бывший Минразром Алена Бабак. Она была от самопомощи депутата, она была в предыдущем созыве, 5 лет она была замглавы комитета по ЖКХ. Она это ЖКХ разваливала, да, а теперь она пришла, и Зеленский хочет, чтобы она это реформировала. То есть она, тот же самый человек. Вот Зеленский в прошлый раз, когда... То вы за новых и за старых? Я не за новых и не за старых, я за компетентных. Я просто говорю о том, что многие люди этого кабинета министров, они вообще не понимают, чем они занимаются. Але старые компетентно только могли красти.
Да при чем здесь, вот опять мы сводим к тому, что могли красть или нет. Вы поймите, поставить человека, если у него будет возможность воровать, он будет воровать. Если ему закрыть эту возможность, он воровать не будет. То есть смысл в том, я же еще раз говорю, здесь не связано о том, воровать это вопрос совершенно другого порядка. Это значит, у нас нет в нашей стране правоохранительной системы. У нас насоздавали всех этих набу-шмабу, они ничего не делают. Вот вся рыба гниет с головы. Если при Порошенко воровали по одной простой причине, если они видели, что воруют первое лицо, а почему нам нельзя? Вся система была построена так же. Совершенно верно. Все было построено так же. Я помню Порошенко, когда он был еще министром экономики. Азаров сказал, что он его выгнал, потому что Порошенко это хапуга. Он поставил в своем министерстве все абсолютно на откат. Это дедушка Азаров сказал. Азаров, да, он сказал, почему он его выгнал. Порошенко, напомню, когда его вот с треском, когда он был секретарем СНБУ, когда это, в 2005 году, по-моему, после первого Майдана. И вот тогда проводился опрос, это Лига Нет, по-моему, если не ошибаюсь, тогда было украинцы голосовали за самого коррумпированного человека в стране. Его назвали тогда самым коррумпированным политиком страны. Потом его прошло 10 лет и избрали. Ну, наверное, люди думали, что, ну, наверное, человек исправился, он будет теперь не самым коррумпированным. Через два года гомункулом с Черновецким таки сама подібне. Совершенно верно. Через два года та же Лига Нет, по-моему, если не ошибаюсь, или другое издание проводили к самым коррумпированным, назвали точно так же Петра Порошенко. Но люди не меняются. Вот и сейчас поставили, понимаете, смысл в правоохранительной системе. Вот взять, например, у Лукашенко, да? Там не важно, какой будет министр, молодой, старый, компетентный, некомпетентный. Если ты будешь воровать, и если ты не покажешь свою компетенцию, то министром не будешь. У нас вот смотрят, либо молодые, ну хорошо, он хотя бы воровать не будет. Послушайте, если человек принесет пользу моей стране, мне принесет, если он сделает что-то хорошее, да пусть воруется на здоровье. Если приходят просто некомпетентные лица, которые просто воруют и ни черта не делают. Нехай краде навіть в розмірах Коболева? Нет, ну я не об этом говорю. Ну понимаете, человек, который понимает, что он делает, вот понимаете, если человека поставить на должность, да, он будет прекрасно понимать, если ему выделил бюджет, условно говоря, 100 тысяч на что-то, он прекрасно понимает, если он ворует 60 тысяч из этого, 60%, то за 40 тысяч он хорошо уже не сделает. То есть этот человек, он будет прекрасно понимать, что он позволит себе своровать 10%, но он сделает это хорошо. Вот о чем я говорю. Я не хочу видеть некомпетентных лиц на должностях. Это вы за алгоритм, который работал під час Кучмы? Совершенно верно. Вот, кстати, при Кучме, когда он ставил людей, да, он не просто сколько ты уворуешь, да, и мне принесешь, что ты сделаешь. При Порошенко и сейчас не говорится, что ты сделаешь. Например, тодішнього міністра, маю на увазі, той, що застрілився, по, Кірпа. Так, так. Да, у нас є телефонний дзвіночок, потім пані Оксана, в ту ж саму тему «Нові старі». Слухаємо вас, доброго вечора. О. А, так, слухаємо вас. Доброго вечора, говоріть. Но я уже задавала вопрос по поводу депутатов и по поводу того, что обман на телевидении, хоть по 112 каналу, хоть по другому, один обман, обман и обман. Хорошего ничего. Я вас дуже прошу, ми вам дякуємо, але ми зараз обговорюємо не телеканал, не телебачення, ми зараз обговорюємо роботу уряду і від вас, власне, ми хотіли би питання, і я це повторюю всім глядачам, нагадую, що якщо ви хочете до нашої розмови долучитися, бажано якраз питання в тему розмови. А зараз ми говоримо там «Зеленський, депутати, уряд». На цю тему, я думаю, по-любому глядач, який дивиться новинні канали і дивиться аналітиків, це кращий глядач. За таким глядачем ганяються всі, тут дуже шалена конкуренція. І тому ми вам пропонуємо, щоб ви взяли участь якраз в цьому обговоренні. Отож, пані Оксана, нові старі. Ну, буквально секунду з приводу обман. Як ми вам кажемо, як реально виглядає ситуація, ви починаєте обурюватись, шановні наші глядачі, що ми не прославляємо владу і не прославляємо нову раду. Правда? Як тільки ми перестаємо, умовно кажучи, казати так, як реально виглядає ситуація, ви починаєте обурюватися тим, що ми не кажемо правди і що ми тільки обманюємо. Ну, давайте вже визначимося, до розумних чи до гарних. Треба якось розірватися. А якщо ми кажемо про попередника,
чекав. Ну, то я кажу, що тепер у нас є така ситуація, що оці папірєдніки, ну, найсвіжіші, мають бути якось там помальовані, не знаю, на помаранчево. Якісь папірєдніки ще перед ними на синю. Тому що, коли ми говоримо про злочинну владу, то виявляється, що вся влада царя Гороха в нашій країні вся була 100% злочинна, а от нова, вона буде гарна. Якщо ми говоримо про ну, відсоток, скільки грошей, вибачте, вилопатила на вітру, ну то згадаємо, є така приказка про Петра І, який дав 100 рублів на покупку кораблів. 93 рублі пропілі і прогуляли. І осталось 7 рублів на покупку кораблів. Да? От якщо ми хочемо за 7 рублів, а це наша держава така теж дуже слов'янська, ми ж не німці якісь там, вибачте мені, ну такі дисципліновані. В німецькій мові немає слова відкат, перекладу. Ну, вони ж темні люди, вони навіть елементарного не можуть навчитися. Уже навіть поляки, які так чи інакше, бачите, у нас же сидів на побудові доріг визначний Новак. Польський достойник. Славомір. Він подивився, що нова влада, що десь щось там у них ну, якось не зростається. Він собі піднявся і поїхав. Чи він, вибачте... А рокер-гітарист такий керував? А то взагалі, то була байка, як самі поляки мовлять. Така сказка, от просто-напросто. Людина, яка ну, зналася на тому, що робила, мені здається, дуже приблизно, це якби мені тепер сказали, що я маю керувати оперним театром. Ну, то, може, в мене би вийшло, але теж не відразу. Він займався дуже серйозною, дуже прибутковою, дуже корумпованою структурою «Укрзалізницею». Да? І коли він побачив, що ну, ці методи, що типа, я дав завдання своїм підлеглим і поїхав давати концерт у Польщу, не працюють, тому що підлегли там підлягали під одного, другого, п'ятого і двадцятого, і вони вже звикли, у них вже накатана схема. І вони за цією схемою сидять, дивляться, ой, нового прислали, ну і на. Ну добре, але на прикладі покійного і дуже популярно досі серед залізничників, взагалі тих людей, які орієнтуються в новітній українській еліті, Кирпа. Ну, навіть мост у нас в простонароді називається міст Кирпи, да? Який, я так розумію, Подольсько-Воскресенський, все ще не добудований. Тобто, умовно кажучи, зникла людина з історичного процесу, і мост повис у повітрі. Тобто це означає, що якщо є харизма, якщо є розуміння того, як керувати тим чи іншим відомством, то воно дається зробити. Дивіться на ці страшні руїни тепер на Дарницькому вокзалі. Була ситуація, коли казали, все, ми тут всі хрущовки позносимо, ми тут зробимо супер європейський вокзал, як казав Путін, коли до поляків приїхав, от каже двожець, у поляків, каже, навіть вокзал-дворець. Ну от у нас треба було ж теж зробити дворець, а потім через кілька років щось покрутилися, а вже ж нічого ж не позносили. Воно там як стоїть оці руїни страшенні від того так званого вокзалу. Помаленьку заростають. Так, да, вже там дерева на горі. От, кажуть, ні, ви знаєте, це нам не вигідно, ми не будемо той Дарницький вокзал робити. А там якісь інвестори з переляку або з дуру построїли великі багатоповерхівки, бізнес-центри. І що? Що можна напроти, вибачте мені, інституту хімії, оце у нас там київського, там де всюди оці трамвайні колії, ці страшні такі зачухані хрущовки, який бізнесмен до цього бізнес-центра піде? А давайте так, щоб не тільки, піде. Я розумію, у вас болить Київ, киянка, але отак більше масштабами України, бо в нас, бачите, дозвонюючи досить широкої географії, вони цілої України дзвонять. Наприклад, Києва це добре, але, наприклад, скажімо, України. Загалом, прихід нових людей в уряд, в парламент, це позитив, як ви вважаєте? Чи це все ж таки воно буде мати більше негативу? Буквально через рік-два? Ну, це ми всі сподіваємося, що це позитив. Але ми знову ж таки прийшли до того, що замість брати приклад західних партнерів, ми весь час повертаємося на Росію. Отам є держава Москва і прилягаючі території, які трохи живуть, там Санкт-Петербург трошечки. А все інше, це взагалі така, от, вибачте мені, Сибір, да? От то саме у нас в Києві. У нас всі мешкають в Києві, навіть якщо вони прописані по всіх куточках країни, але там нема роботи, всі їдуть сюди. І щоб цих людей забезпечити тут, і не знаю, медичним обслуговуванням, дороги, корки і все це інше, це не тому, що ну, у нас така погана, може, вже до кінця інфраструктура, тому що це місто не розраховане, це не Мехіко, ми не можемо. У нас зараз просто дві хвилиночки залишилося, і на прощання в режимі, ну, у нас такого ще немає, режиму бліц, але от ваш прогноз, як аналітика, якщо, і, можливо, ваше передчуття, якщо, скажімо, уряд не впорається, а швидше всього ж він не впорається, ваш прогноз, хто зможе очолити Кабінет міністрів України?
Ах, я би поставила питання інакше трошечки. Що значить впораться, не впораться? Ви розумієте, що у народу є запит на одні процеси, і це народ називає впоратися, а у влади... Називаємо так, не зуміє добре пояснити причини свого провалу. А може вони не проваляться? Може ми в такі діджиталізацію впровадимо? Може ми насправді будемо і дітей робити в смартфон? Давайте вірити в краще. В кіно казали ім'я, сестра, ім'я, прізвище того претендента, який, на вашу думку, міг би достойно очолити після нового року уряд. Ну, будемо знову ж таки до Азарова листи писати. Ну, повертайся, бо за твоїх часів воно якось було нормально. Ні, якщо чесно, знаєте, я дуже шаную, я навіть підписався на його блог. Реально, я так шкодую, що Україна не оцінила людину, яка дійсно була роботоголіком, і він реально вникав у ці процеси. Він не мав, можливо, електросамоката не мав, по своєму кабінету на самокаті не їздив. На завершення, те саме вам запитання, ваш прогноз. Якщо би, скажімо, Зеленський відправив уряд відставку. Хто, на вашу думку, може очолити? Він обов'язково їх відправить в відставку, вони приймуть на себе весь негатив. Во-первых, с решениями, которые связаны по земле и всему остальному, а во-вторых, с отопительным сезоном, потому что тарифы в любом случае с декабря они вырастут, и кто-то должен за это отвечать. Это правительство временщиков, они возьмут на себя ответственность, и он их выгонит. А кого? А вот после этих, вот уже серьезно, вот даже если Зеленский внесет кандидатуру Азарова, Хорошковского, любого человека, который понимает процессы, это уже люди примут, скажут, пусть уже лучше он, чем вот эти вот новые и ничего не соображающие. Вот после них Зеленский можна значити реально кого угодно із старих. Дякую нашим гостям. Цієї години зі мною в студії були політолог Оксана Білякова та громадський діяч Олександр Скупченко. Це програма «Прайм Аналітика». Далі розмову продовжимо із політичним аналітиком Сергієм Лозовським та кандидатом соціологічних наук Олександром Левцуном. Повернемося за кілька хвилин. Все, щиро вам дякую.